Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Позиція». Сьогодні ми говоримо про підсумки року. І в нашій студії народний депутат України Андрій Шинькович. Вітаю вас, пане Андрію. Вітаю. Пане Андрію, от наскільки для вас 2015 рік був ефективним з точки зору законодавства? От як працювали народні депутати? З одного боку, ми чуємо критику, що парламент восьмого скликання, він приречений фактично на те, щоб не попрацювати повну каденцію. А з іншого боку, є деякі речі, які варто відзначити. Це децентралізація, це судова реформа, це антикорупційні закони, це бюджет, це податковий кодекс, нові зміни. От як ви особисто оцінюєте ефективність роботи парламенту? Насправді, я народний депутат лише перший рік, пройшов рік, як я був обраний. І, звичайно, ми намагалися працювати набагато ефективніше, враховуючи помилки усіх попередніх скликань. Але згідно статистики, згідно порівняння, то те, що ми встигли за рік, воно насправді в рази перевищує можливості і результати окремих цілих скликань. Насправді часу мало. Часу мало, люди чекають швидких перетворень. І те, що ви назвали, це суттєві зрушення в антикорупційній боротьбі, да? В боротьбі з корупцією. Створені три серйозних органи, які вже розпочали працювати, і ми будемо наполягати, щоб вони вже розпочали, я підкреслюю, вже розпочали працювати ефективно і масштабно. Звичайно, ми зробили дуже рішучий і серйозний крок в розвитку обороноздатності нашої країни. Це вимушений крок, але він вже забезпечує стримання сепаратистів на Сході. Він уже нам дає певну впевненість, що значить, кордон, лінія розмежування не буде зрушена ближче до столиці, ближче на захід. Сьогодні армія вже нарешті схожа на армію. Дякуючи добровольним батальйонам, ми все-таки тоді зупинили агресора, а сьогодні вже армія стає армією. Сьогодні нове озброєння, сьогодні нові можливості в армії в плані і побутових речей, і зв'язку, і багато чого іншого. І в новому бюджеті ми передбачили, якщо в цьому році ми витратили в році, що уходить, 80 мільярдів гривень, то в цьому році ми на наступний рік ми передбачили 113 мільярдів. Звичайно, такі великі витрати на армію гальмують збільшення заробітних плат для вчителя, для лікаря, для соціального працівника, для працівника культури та інших працівників, для державного службовця, для інших, скажімо так, бюджетних сфер. Але ми країна, яка завжди розуміла усі труднощі. І заплановане в 2016 році двічі підвищення заробітної плати та пенсій, тепер треба обов'язково супроводжувати серйозним гальмуванням інфляційних процесів. Над цим ми будемо працювати якраз перше півріччя. Ми нарешті вийшли на економічні закони в кінці минулого року, тому що дуже багато політики, дуже багато прийшло нових депутатів, таких як я, нових, але велика частина прийшли на хвилі, ну, скажімо так, загостреної боротьби, загостреного патріотизму, не прагматичного патріотизму. Люди прийшли не з підприємництва. Люди не знають, як певна кількість депутатів не знають, як копійку заробити, як сплатити податок. Вони не створили жодного робочого місця. І таким чином вони прийшли більше, скажімо так, заполітизовані, ніж це потрібно для роботи парламента. При всій повазі, вони прекрасні, поважні люди, але потрібно заходити в площину, і в кінці року ми зарулили в площину економічного законотворчості. Дякуючи, до речі, треба віддати належне спікеру нашого парламенту Володимиру Борисовичу Гройсману. І ми перше півріччя маємо присвятити в першу чергу економіці, тому що економіка потребує серйозних зрушень, і ми знаємо, як це ми показали приклад на деревині, на деревообробці. Перший крок був здійснений, це мораторій на експорт деревини. Другий крок – це багато преференцій для ввезення деревообробної продукції з-за кордону в Україну. Тепер ми маємо зробити третій крок – це стимулювати внутрішній ринок виробництва станкобудівництва, верніше, да, станків для деревообробки, більш точних станків, яких в нас в Україні ніколи не було. А їх штучно не було в Україні. Тому і везли нашу деревину, кругляк, в Італію, в Румунію, в Грецію, да, в Австрію, а звідти привозили нам меблі австрійські, італійські за великі гроші з української деревини. Сором, просто сором, на жаль. Тому ми маємо в сільському господарстві зараз суттєво перейти з сировинного рівня на рівень переробки до кінцевого продукту, який буде вивозитись на експорт. На цьому зароблять люди, і тут будуть сплочені податки. Яким чином ви на сьогодні бачите можливості для того, щоб зупинити інфляційні процеси? Тому що от
Ми ж розуміємо, що номінально закладаються одні суми, цифри в бюджет 2016 року. Звітує прем'єр-міністр, звітує голова Нацбанку Гонтарева. А от економісти кажуть, що інфляція буде зовсім іншою. Ви як парламентарі готові допомогти? Є, да, звичайно. Є дві складові. Перша – це зовнішньоекономічна діяльність. Ми маємо відверто сказати, що ринок Росії втратили. А відповідно, про агресора – це справедливо, але ми ж втратили прибутки країни. І нам треба зараз вимагати перед Євросоюзом, особливо в умовах введення якраз зараз вільної економічної зони, з Євросоюзом, щоб Європа стала ринком продукції для українців. Для цього нам потрібно досягнути певних стандартів європейських, але багато продукції у нас сьогодні вже, у нас курятина, гормональна курятина, ну я так її грубо називаю, але ми розуміємо прекрасно, що це бройлери, да, сьогодні Польща годує всю Європу бройлерами. Ми можемо годувати бройлерами більшої якості, ніж Польща, це потрібно визнати. До речі, Польща – це одна з країн, яка гальмувала якраз наш вихід продукції української на євроринок, і тому під гаслами євроінтеграції України робилося все, щоб загальмувати цю євроінтеграцію. Хто нам казав першими, що ми ще не готові в Європу, що в нас не відповідає рівню? Поляки. Тому що вони не хочуть, щоб наша продукція пішла, вони хочуть, щоб їхня. Наші землі значно кращі. Ми маємо виробляти продукт і ввести його в Європу. Тому перше, в тому числі законодавчі, але це робота уряду перш за все, але законодавчо ми маємо створити умови для вітчизняного виробника. Має бути, от в кінцевому результаті, для розуміння телеглядачу, дуже просто поясню, має бути невигідно вирощувати і продавати сировину, має бути вигідно вирощувати, переробляти і продавати продукт. Якщо ми збалансуємо так, що невигідно працювати сировиною, а вигідно продавати продукт, тоді, відповідно, в нас буде збільшений експорт, раз, збільшений внутрішній ринок, два, і третє – це надходження, і друга дуже, дуже важлива все-таки складова якраз нашої економіки – це розвивати підприємництво. У нас лише 6% в економіці країни складає підприємництво, а в Європі воно складає від 70 і вище відсотків, малий і середній, я підкреслюю. Треба створити усі умови, в першу чергу законодавчі, якраз над цим ми будемо працювати. Умови створення нового бізнесу, умови розвитку бізнесу, який існує, стимулюючі фактори, законодавчі фактори, дати певні преференції, але дати умови, що, маючи преференції, люди, має зростати кількість робочих місць, відрахувань до бюджету. Єдиний соціальний внесок і ПДФО. Воно суттєво зменшилося. Єдиний соціальний внесок в два рази майже. Треба легалізувати заробітну плату. Треба зрозуміти реально, раз, друге, підприємці сьогодні об'єктивно. Я, от, до речі, один з тих, хто підписав заяву про недовіру цьому уряду. І буду продовжувати стояти на позиції, що прем'єр-міністр і уряд мають піти у відставку. Але водночас я погоджуюся з прем'єр-міністром в небагатьох аспектах. Один з них, що сьогодні зниженням єдиного соціального внеску ми дали можливість підприємцям підвисити заробітну плату від 5 до 10% людям, які працюють на підприємстві. Тому що бюджетникам підвисить уряд. Ми передбачили це в бюджеті двічі. Весною і в кінці року. А підприємці мають піднімати заробітну плату. І сьогодні зменшенням єдиного соціального внеску дуже, дуже важливо. Це вперше в історії України ми розглядали зміни до податкового кодексу в розрізі 3 років. Коли ми знаємо, що через 2 роки на третій уже ПДФО і єдиний соціальний внесок будуть разом складати 20%. Тоді, як ми знаємо, що тільки єдиний соціальний внесок в окремих галузях складав 41%. Звичайно, ніхто не мав підстав легалізовувати заробітну плату. Сьогодні такі підстави з'явилися. От я так розумію, ви не відчуваєте, що ви сьогодні в одній команді з прем'єр-міністром, з пані Яресько, з Гонтаревою. Але з іншого боку, пане Андрію, ви ж розумієте, що уряд на сьогодні став заручником в тому числі співпраці з Міжнародним валютним фондом. Це ганьба. Насправді, коли ми обговорювали зміни до податкового кодексу і до бюджету, для мене фраза, що про це скаже Міжнародний валютний фонд, вона завжди мене дратувала. Так, ми маємо виконувати міжнародні угоди, але ми не маємо не підлаштовуватись. Це раз. Друге, треба ще подивитися ті угоди. Потрібно переглянути дуже багато угод. Потрібно, я стою на позиції, припинити брати кредити і розпочати стимулювати внутрішнє кредитування. Треба допомогти бізнесу повернути капітали сюди. Я не говорю про кримінально нажиті капітали. Кримінально нажиті
капітали потрібно забрати. Але ж є бізнес, який створювався багато років, який розвивався і який, ну, скажімо так, багато в нас не олігархів, а є просто заможніх підприємців. Це дві великі різниці, як кажуть в Одесі. Олігарх – це той, хто за копійки взяв підприємство, порізав його на металобрухт і продав. І в нас таких олігархів маса. Ми побороли, якраз ми зробили, перепрошую, ми зробили перший крок в подоланні впливу олігархів на державу. Ми забрали в олігархів державні підприємства. І другим кроком ми прийняли перед Новим роком законопроект, от буквально тиждень тому, про те, що всі державні підприємства мають від 30% і вище. І в нас є такі державні підприємства, державні, на які держава витрачає кошти на амортизацію, на заробітну плату, які мають працівників, які здійснюють ту чи іншу економічну діяльність, які жодної копійки в бюджет не давали. З 1 січня кожне державне підприємство має дати в бюджет не менше 30%. Ми забрали вплив багатьох олігархів, не буду називати їх прізвища, з державних підприємств, які просто там присосалися і просто оббирали державу таким шляхом, дуже вишуканим економічним шляхом. І ми тому маємо, і Корбана маємо, і інші речі. Маємо сьогодні багато телеканалів олігархічних, вони в переважній більшості олігархічні, які критикують дії парламенту, які сьогодні устами певних так званих при владі в коаліційних лідерів, але які сьогодні, кажуть, що вони опозиція, сьогодні говорять про нові парламентські вибори. Я за те, щоб парламентські вибори відбувалися часто. Тому що це перевірка на здатність депутата мажоритарна, але я за те, щоб була мажоритарна система. Щоб в нас не було, ми побачили місцеві вибори, законопроект про місцеві вибори, і президент визнав, і усі ми визнали, що це не дієва, абсолютно недієвий закон, який привів не лише тих, кого люди обирали, а й тих, кого, хто зайняли третє-четверте місце, набрали дуже мало, але стали депутатами. Багато територій не представлені в місцевих радах. Ми сьогодні якраз працюємо, у нас є команда за конкретні справи. Це політична партія, яка діє на Хмельниччині, яка привела найбільшу кількість депутатів в обласну раду, яка привела в усі районні ради, крім однієї депутатів районної ради. І ми якраз зараз працюємо над тим, щоб це дуже важлива річ, і це якраз справа наступного року, справа місцевого самоврядування з новими вже, до речі, повноваженнями, можливостями, з новими фінансами сьогодні. Але головне передивитися місцеві програми в наступному році. Місцеві програми недієві. Під них кошти виділяли і крали. Виділяли і крали. І оце останні дні нового року, коли обласні програми, обласні бюджети були прийняті під старі програми. Хмельниччина 70 програм, більше 70. Вони всі недієві. Програма розвитку спорту не розвиває спорт. Програма розвитку доріг, транспортних артерій, 7 тисяч кілометрів доріг на Хмельниччині, вона не розвиває нічого. 23 кілометри аж відремонтували доріг за позаминулий рік, в цьому році ще звіту немає. А як так? Крадуть під програму. Але ж перезавантаження відбулося чи ні? На місцях не відбулося нічого. Тоді процес децентралізації варто продовжувати чи ні? Однозначно варто. Децентралізація – це якраз процес перезавантаження. Прийшли нові люди в ради. На мою думку, кращі прийшли. Я роблю на зрізі якраз Хмельниччини, тому що це мій округ, і там якраз я провів весь час передвиборчої кампанії. Я після того беру участь в усіх сесіях обласної ради, в районних сесіях районних рад, на своєму виборчому окрузі. Тому перезавантаження відбулося, тільки перший його етап, нові люди в радах. Збалансовані політично, збалансовані фахово. У нас були певні галузі, які не були представлені в місцевих радах, а це дуже погано. От, тому тепер другий етап потрібен. Перезавантаження – це нові програми. На це піде півроку, рік, врешті-решт. І, звичайно, нові підходи. Ми прийняли дуже важливий закон про державні закупівлі, який зекономить державному бюджету і місцевим бюджетам в цілому по країні біля 50 мільярдів гривень. Це дуже важлива річ. Це дуже важливий закон. До речі, закон, який вимагає від державних підприємств сплачувати від 30% прибутку саме в бюджет, він дасть нам додаткових ще 5 мільярдів. Ми маємо думати над тим, як дієвими механізмами, але я категорично проти все-таки покладати збільшення податкового навантаження на підприємців. Потрібно бізнесу дати можливість працювати, потрібно стимулювати бізнес, потрібно створити такі умови, щоб бізнес розвивався, а не згортався. Якщо в країні бізнес згортається, якщо в країні зменшується кількість робочих місць, це значить, щось не те відбувається і в законодавстві, і в виконавчій владі.
Тому перших півроку ми маємо стимулювати розвиток малого підприємництва. Перших півроку 2016 року ми маємо розвивати зовнішню економічну діяльність саме стимулюванням, через законотворчість, через законодавчі ініціативи. І ми впевнені, що згуртувавшись, тут не має бути особистих образ, тут має бути виключно прагматичне розуміння, що робить парламент, що робить уряд і коли кому вчасно піти. Ну, як мінімум, зараз маємо аналізувати податкові зміни. Так. Тобто по ЄСВ ви сказали, що погоджуєтесь з прем'єр-міністром України. По аграріям. З одного боку, парламентарі кажуть, що вони пішли частково на зустріч аграріям. Суттєво пішли на зустріч. А з іншого боку, перекриття доріг від фермерів. Звичайно, ніхто не хоче платити більше. І це звичайно. Була зроблена, скажімо так, розподіл по певним групам. Мова йде про ПДВ. Сьогодні, звичайно, найприбутковіша сектор аграрний – це рослинництво. Там 80% треба віддати державі, 20% залишити собі. Другий рівень прибутковості і відповідно потреби розвивати – це свинарство і птахівництво. Там теж люди заробляють, але його треба розвивати. 50 на 50 ПДВ. І ми зробили усе. Я не аграрій, але брав участь в нарадах аграріїв парламентських. Допомагав їм збирати підписи народних депутатів і так само відстоював аграрну тему і не голосував за податковий кодекс до тих пір, допоки там не відбулися суттєві зрушення на користь якраз аграрії. Це 20% лише ПДВ буде сплачувати скотарство так зване. Це і ВРХ, це вівці, це інше. Це те, що потрібно розвивати. Ми сьогодні за 5 років, якщо попрацюємо, зможемо повернути поголів'я ВРХ в Україні до початку 90-х років. Воно повністю знищене, воно просто катастрофічно. А це перше, що ми можемо переробляти. А це те, що дає нам масу продукту. Чому ми сьогодні кажемо, Білорусі п'ята в світі експортує молочні продукти? Тому що вони зберегли якраз тваринництво. Ми сьогодні прийняттям нових змін до податкового кодексу дали сигнал, що потрібно з соняшника, з кукурудзи, з сої, з технічних культур, які виснажують наші родючі землі, все-таки робити зміщення в аграрному секторі, в тваринництво, ось, і, звичайно, збільшувати переробку, і намагатися отут якраз внутрішній ринок розвивати, менше імпорту молочної продукції, розвивати внутрішній. Ми готові дати експорт молочної продукції, але для цього треба, звичайно, дуже сильно попрацювати. Пане Андрію, продовжуючи тему аграрії, от чому парламент 8-го скликання не дав чітку відповідь по землям сільськогосподарського призначення, тому що от на рік продовжили мораторій, але на рік, очевидно, це не вирішує кардинальну проблему. Треба так дати чіткий сигнал. Або ми взагалі не продаємо землю, або в нас буде ринок землі. Тоді з якого часу? Я стою на позиції, що найближчих 10 років ринку землі відкривати в Україні не можна. Тому що, перш за все, відсутня регуляторна законодавча база. У нас міністерство за цей рік не спродукувало більш за півтора року, якраз за час прем'єр-міністра Яценюка, воно не дало нам регуляторні методи управління землею. Що сіяти, да? Що можна робити з землею, що не можна. У нас сьогодні орендар землі, орендуючи за копійки в селянина, я візьму на себе відповідальність сказати, грабуючи в якійсь великій, переважній частині, грабуючи селянина, виплачуючи йому копійки, воно, на жаль, робить землею все, що хоче, як ніби це власність. Мають бути правила. Орендувати землю так само треба за певними тими чи іншими правилами. Сьогодні ми перед тим, як зробити, сьогодні за 500 євро будуть купувати гектар, тоді як він в Польщі вже 8 тисяч євро і більше коштує. Тому нам треба довести рівень заможності. Я приїжджаю в Теофіпольський район, а там є такі люди, в яких є 7 гектарів пай. 7 гектарів, це величезний пай. Така людина має бути не просто заможною, вона має, її дитина має вчитися в кращих вузах країни і має мати автомобіль дорогий і жити по іншим стандартам. А він нещасний і нещасна родина. Нам треба, перш за все, стимулювати фермерство, щоб родини, сім'ї об'єднувалися і обробляли свою землю. Перше, обробляйте, шановні, свою землю. 7 гектарів землі можна заробити 500 000 гривень за рік. Це якщо дві родини, 10 плюс-мінус чоловік, 8 чоловік. Це нормальна заробітна, це 10 тисяч гривень в місяць, заробітна плата в селі.
Да, треба орендувати техніку, значить орендувати її треба. Треба да, взяти кредит на посадкову мету, значить його треба взяти. Тобто в нас, на жаль, руки опустилися у людей, і люди вважають, що за копійку віддати в оренду пай – це якби єдиний вихід. Я розумію пенсіонера, я розумію тих, хто не проживають в селі, але володіють, у спадок залишилась земля, вони хочуть віддати. Тут треба дати хороші відсотки, раз, і друге – хорошу соціальну виплату на розвиток інфраструктури села. Ми приїжджаємо нашою командою за конкретні справи. Школу ремонтуємо, дитячий садочок, ФАП, дорогу сипемо. А поруч на 2000, на 3000 гектарів фермери заробляють великі гроші і платять 20 гривень за гектар. На 2000 гектарів це 40 тисяч гривень. Що за 40 тисяч гривень можна в селі зробити за рік? Нічого. А має бути 200 гривень з гектару. 200. Це практика, яка доводить окремих фермерів, які можуть платити 200. Не просто те, що можуть, хочуть, бо можуть всі 200 заплатити. 200 гривень за гектар – це 400 тисяч гривень. За 400 тисяч гривень громада села може і вікна в школу ставити, і поступово з року в рік виробити дорогу з твердим покриттям, якимись невеличкими шматками. Спочатку основну, потім безпосередньо, да, десь таку периферійні. Треба змінити правила орендування землі, обробітку землі, культуру ведення сільського господарства. Тому на це потрібні роки. Неможливо відкрити ринок для того, щоб за копійки збули нашу землю. Це буде злочин проти країни. На завершення, якщо можна, дуже коротко. Зрозуміло, що можна мати окрему позицію по бюджету, по податковим змінам, критикувати уряд, критикувати Міжнародний валютний фонд. Але от яким був для вас особисто цей рік? Які законодавчі акти от ви зареєстрували, можливо, їх розглядали? От я пам'ятаю по гуртожиткам. По гуртожиткам це один із законопроєктів, який пройшов перше читання. І ми в січні, на початку лютого, завершимо його. Це буде проривне революційне ставлення за всю історію незалежної України, революційні зміни в можливостях півмільйона людей приватизувати невеличкі ті квадратні метри, на яких виросло по три покоління родин, і які були зароблені працею, тому що давався цей гуртожиток від підприємства, на якому люди працювали десятиріччями. Тому ми врегулювали 500-й закон, який нічого реального не давав. Тепер ми внесли туди чітко. Мало того, ми не обібрали власника, бо є багато гуртожитків, які приватизовувалися. Але приватизовувалися разом з бізнесом. Є ж такі, що за 17 гривень приватизовувалися. Багатоповерхові, де 200 людей. Я знаю гуртожиток, який 9-поверховий, двохпід'їзний, де 500 людей живе. Він за копійки сьогоднішні балансово приблизно 30 тисяч гривень. Нехай віддадуть за ті гроші, за які приватизували. Але є інші власники, які добровільно віддають гуртожиток, які розуміють речі. І взагалі, тому гуртожитки – це дуже важливий такий аспект нашої діяльності. Ми багато дали, я 50 законопроєктів подав, з них велика частина вже перше читання пройшло, і є і ті, що які прийняті, і є ті, які десь чекають свої черги. Ну, у нас тисячі законопроєктів лежать. Ми маємо змістити акцент все-таки до комплексних законопроєктів. Треба, можливо, і прийняти і в регламенті якісь речі, що зміна одної букви, ну, умовно, не букви, одної якогось слова чи смислу якогось одного, це не є законопроєкт. Потрібно йти на комплексні вирішення питань. Тоді ми будемо більше працювати над законопроєктами, вони прийдуть всі комітети. От. Я підтримував цілий ряд законопроєктів, я вже згадав про мораторій на експорт лісу, це дуже надзвичайно важливий законопроект. Все, що стосувалося оборонки, все, що стосувалося виконання Мінських угод, це наслідок дуже серйозний. Все-таки там жертв менше в сотні разів. Це перемога президента, це перемога нашого парламенту. Ми маємо піти далі. Ми маємо повернути туди мир, ми маємо вивести всі війська. Потім, після того, тільки провести там вибори, коли ми будемо контролювати наш попередній кордон. Ну і 2016 рік у нас має стати роком повернення не лише Донбасу, повернення Криму. Для цього є підстави. Я проти тих, хто, кажуть, опустивши руки, та вже ніколи Крим не повернеться. Крим повернеться. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Дякую вам. Глядачам нагадую, що ми спілкувалися із народним депутатом України Андрієм Шиньковичем. Залишайтеся з нами. На все добре.